І знову всім привіт. Чергова посилочка з кита. Сподіваюсь, для кого буде цікаво. Вибачте за ті звуки, але щоб камера не дуже грілася, доводиться відкривати вікна. Часи. ДТ Макс 2.02. Вперше вкупив. Єдине, що ціна 21.34. Трошки вкусається, але це таке. І в чому прикол, що тепер на них знижка йде. Екран 1.9, 420x490 NFC. Скажімо так, всі плюшки, до котрих ми і звикли, єдине за нормальну ціну. І саме що основне для них йде додаток RD Fit. Не той, в котрий я казав VRFit Pro, а тут вже в теорії повинно бути цікавіше. Я перепрошую, для мене ще трошечки не виходить повністю на українську перейти, але пробую. Так, в така упаковка, щоб ви побачили все на зрозумілій. Китайський іде, в кавичках я приколюсь, більше, знаєте, це таке діло. У нас є цікавенька інструкція, в чому її плюс, що у нас є силочка на додаток, щоб скачали RD Fit, я сподіваюся, що і так всі спочатку зрозуміли. Більшість китайської, з цього боку все на англійській, тому не так вже і буде проблемно для всіх вас. В комплекті у нас є ремінець, знаєте, і стандартний, до якого ми звикли. Я вже в таких, я не знаю, скільки от не бачив. Живлення іде із магнітиком, але дуже і слабеньким. Я спеціально включив і зарядку зробив тут. Єдине, що я, знаєте, от постійно опускаю, це знімати в ту плівку, щоб ви побачили вживу, як воно дивиться. Для когось, я сподіваюся, буде цікаво зроблено. Звісно, все із каучука. Я так думаю, боже, щоб не зламати їх. То знаєте, воно все із металу, здається, а по факту буває так, вдягнеш нормально, да, відірвалося щось. Так, показую, щоб побачили. У нас тут із боку є і колесика, і кнопочка із мікрофоном. Всі в датчики вказано, ліва, вправа, рука вперше, до речі, зустрічається з цим, є наклейка на датчиках, динамік. Скажімо так, зроблено все круто і класно. Так, ви включаєтесь чи ні? Чи ці кнопки включаються? Живлення у нас 100%, включилися. Так, із габаритами, щоб ви побачили із моїми, отакого показую. В принципі, знаєте, і сказати, що більше, що поменше, ні. Що в плюс би хотілося сказати, знаєте, в компанії пішли вже вдалі, і екрани стали все крутішими, крутішими і крутішими. Єдине, що тільки, знаєте, я не знаю, хто як, я би в колесикам постійно вкрутив і змінював циферблат. От особисто я. Тут у нас є пункт, включаємо в колесика, поплавність слабіше, ніж у мене йде. У мене ти включаєш і дійсно дуже плавно йде, але в пунктів більше змінюється. В такими іконками є, захотіло, звісно, так комфортніше буде йти. Коли втримаєте в кнопочку, у нас включається в телефон, в контактна книга, дзвінки і всі плюшки для інформації, вдруг для кого цікаво. Класна штука, що екран втушиться оцією штукою. Тут включається дистанція, пульс, знаєте, хто спортом увлікається, то буде цікаво. По екранчику і яркості. Він тут дійсно от яркий іде. Я дивлюся, у нас є в керуванні ще тік-током, вмикається будильник, блютуз, сподіваюся, побачив, включається і фонарик, налаштування. Налаштування принципово, що, знаєте, для мене сказали, що із російської, то тоді все буде на англійській мові іти, в тому буде все на англійській. Я, знаєте, я краще в погано буду, але показувати. Це показується, скільки буде увімкнений в дисплей, за скільки він виключається, і я сподіваюся, побачили, це функція вимкнення
увімкнення екрана при тому в піднятті його брайтнес. Це, тобто, наскільки екран світліший і темніший у нас буде. Тут, скажімо, із запасом все класно. Я, щоб ви в курсі були, виставляю у своїх 60% і для мене вистачає із головою. При тому, ну, із-за чого от я їх дійсно от так люблю. Так, тут у нас є brightness, є Cage Defines, це та штука, що всі в більшості, знаєте, вплутуються, клікають в пін-кодів, а потім думають, а як то з ними зробити? Вібрація у нас все ж таки є, слабенька, така сама, як у мене, знаєте, чекати від девайса за $23, а тим паче тепер ціна впала, то це все окей. І з мовами, щоб всі в курсі були, в китайська у нас є, російська, іспанська, німецька, французька, португальська, нідерландська, іврит є, і ще я вибачаюсь, не знаю ці слова, хто в курсі, то поправте мене. В чому в плюс, що ви виставляєте в часи із годинника? Більшість в такої функції не включається. Це для підключення додатку у нас є, скинути його і в принципі все. Ну і звісно, що включаємо додаток. Тим паче, що він скачений у нас був, і в теорії все повинно впрацювати. Дуже дивно і приємно, що все на українській впрацює. У нас сказано в кисень, там тиск, все повністю, але знову акцентую, в копіях ці всі датчики, не думайте, що вони в дійсності є. Вказується, скільки акумулятор у нас є. Тут у нас є циферблати, включаєте більше і скачувати їх дійсно багато є. І платити нічого не треба. Знаєте, для тих, хто любить, щоб все було безкоштовно і дешевше, то я так думаю, що це взагалі класно буде. Але просто, знаєте, показую. Поштовх повідомить. Тут взагалі супер. Зробила в компанія. У них є в ті із месенджерів, які ми використовуємо, включаємо інші в три крапки і включаємо в ті, що треба нам. В більшості, скільки було у мене, в такого не було. Це дійсно їм плюс. Тобто, ви додавали там в Telegram, я використовую студію YouTube, скажімо, це дійсно класна штука, потім використаємо. Так, пошук в пристрої включається, вібрація, але на англійській, в тому, що я включив їх на англійській. Хто впрацює, в тому буде штука дійсно комфортна, щоб довго не засиджувалися, інколи бігали і ходили. Хто п'є якусь рідину, в тим паче буде класно, там, чи ліків, чи що-небудь. Так, оце я не знаю, я так думаю, що це типу будильника йде, я вибачаюсь, не дуже знайомився. Це включаємо пункт, коли, щоб вони включалися. Уже, знаєте, із-за такої, із-за форми мені аж стидно, щось таке цікавіше взяти. Екранчик тут, в принципі, дійсно класний і якісний іде. Тут ми включаємо, скільки, щоб включений екран був, я думаю, що це окей, за пульс, для когось це цікаво буде, але щоб ви в курсі були, це буде жирати акумулятор в повній, а толку від нього абсолютно нуль, в тому я вважаю цю функцію не потрібно. Дуже класна штука, не втурбувати, це включаєте, щоб там із 10 до 6 от ранку ніхто не дзвонили, тобто ні вібрації, нічого не буде. В чому прикол, що у мене спрацьовує будильник. Оновлення. Я тільки підключився і мені прийшло, то ми щось встановили. Вказується в погода якась, книга адресна. Давайте додамо зберегти плюс. А як то його додати? Папа, здається, да?
Бондаренко. Бондаренко ні. Є. Є. Зберегти. Ну, от мені просто цікаво, чи покажуть вони ім'я. Штучка із карточками із NFC, щоб ви всі в курсі були, щоб вас там в Інстаграмі не обманювали. Це не для оплати, це іде, є в такі замки з дверями, в котрі ви прикладаєте і відкриваєтесь, і все окей буде. Але не думайте, що це для сплати, щоб ви всі в курсі були. Тут ще є трошки інформація, там, знаєте, ну, скеровуєте, чи чоловік, чи жінка в. Коли жінка включиться, то вас додаються іще в критичні дні висота, вага тіла. В теорії для спорту, ну, типа, все класно і якісно йде. Включаємо бок. В пульс я акцентую, що це все для галочки йде. Це кількість, дистанція, погода вказується на англійській, в тому, що в часи тільки на англійській. Спускаємось вниз, нічого не змінилося. Погода вказується тільки на 3 дні. Плюс у нас є ще тиск. Ну і давайте для цікавості включимо в керування іще по музиці. А вдруг змінилося вже, знаєте, і щось-небудь і включається, і спрацьовує. Мені аж дійсно дикабо. Так, і включаємо, і змірюємо. Пульс, ну звісно, у стола, тож він ж у нас і, знаєте, і живий, і класний. От мені аж цікаво, і показує там 103 на 70. Да, от щоб ви всі зрозуміли, для чого, ну, взагалі, ті всі датчики. Краще в додаток вкиньте в пункт блокування, щоб він в пам'яті був, і ще є пункт автозавантаження, щоб включався і зранку, бо є телефони, котрі чистять в пам'ять, і зранку не включається. От Zvir Fit Pro, от така проблема у нас є. І давайте і спробуємо все-таки включити щось по музиці. Музика у нас є. Пункт. Музика. Ти включається чи ні? Твій девіз. Так, я. Вибачаю за свій іспанський. Русський воєнний корабль пішов би ти нахуй самой. Так, я вибачаюся, цензура мені не дозволяє включати довго. Окей, знаєте, що я тільки що згадав, що я упустив ще включити вкал в підключення. Всі часи, які ще ви підключаєте, повинен бути пункт, от спеціально показую, я вибачаюсь, от включений Bluetooth, отут те саме включаєте Bluetooth. Аби ж то попасти куди треба, підключити в пристрій. І шукаємо в пристрій. Так. HV у нас по плану не було. У нас є. Раз, виключаємо. І включаємо їх знову. Bluetooth. Мені цікаво, в теорії повинно було би включитися watch call. Ну, впишеться в більшості із годинників, отак як у мене. В тому я і шукаю. Я дійсно, це, знаєте, спонтанно іде, щоб ви побачили. Ну і спробуємо цю включити. Я не знаю, чи це включається, чи ні, підключено. Ну, щось, знаєте, відчуття, що щось я підключаю не те, все ж таки, назва пристрою. Доступний пристрій, ні, ще раз. Назва пристрою, є, підключити новий пристрій. Адрес, HVMAX,
RGB. Чё ж ты их так пышешь? Ну, включены Bluetooth. Спробуем еще раз. Бо вот тут включаем в телефон, например, в контакты, так? Е, у нас в телефон є і включається, і от що пов... Тільки що я сказала, що я бомж, і на карточці у мене взагалі от нуль. І тим паче ім'я от не вказується. Я сподіваюся, всі побачили в тому, що включаємо Слава Україні і дзвонимо на телефон. Є. І мені цікаво, чи покаже він, хто дзвонить incoming call. Дійсно, для когось це проблема буде, що не показує взагалі, хто дзвонить. От дійсно, от для мене була би це, наприклад, проблема. Окей, тут ми все, в принципі, зробили. Єдине, що в нас лишилось, Viber. Пишемо «Слава Україні», копіювати, є, скопійовано і впасти, є. Тут прийшло і тут пишеться, що «Тато і Слава Україні» в число і, знаєте, от в чому плюс, що вказується в чи з Телеграма, чи із Вайбера. І дивіться, у нас є Інстаграм, із Фейсбука, всі в додатки, в котрі ми використовуємо. В принципі, і знаєте, хотілося би в камнями в них покидатися, але тут плюсів більше, чим із мінусів. Тим паче, ви враховуєте, що, ну, скажімо так, я по факту їх тільки включив, тому, знаєте, і помилки бувають. Від цього ніхто не застрахований. Дуже дякую за увагу. Слава Україні! Сподіваюся, що хтось підтримує Леоніда. Миру.